Привіт, Україно! Розпочинаємо підготування до жнив. До ячменю приблизно тиждень, може днів 10, тому будемо дивитися на комбайн, вже що там йому потрібно. Обслуговування, дай Боже, планове, якби нічого серйозного, і все буде нормас. По підготуванню, хотіли ж на вулиці підготовлювати його, але вчора вечором там дощик пройшов пару міліметрів, і на цей тиждень, і на початок, навіть на середину наступного тижня теж обіцяють, якби дощики такі невеличкі, тому щоб не мочити комбайн, вирішили основну частину робіт зробити в ангарі прямо. В принципі, доступ дозволяє, якби зараз зробимо ті роботи перед тим, як його завести, зробимо те, що потрібно. Ну, покажу, коротше, що в основному потрібно там одну справу зробити, і потім вже будемо переганяти. Зробимо все, що треба, по ходу відео ви це дізнаєтесь. Відео буде з декількох серій, до 10 хвилин серія, щоб було зручно дивитися, бо статистика YouTube каже, що оптималка – це 9-10 хвилин. Все, що довше, це вже таке собі діло, заняття. Як і казав, буде декілька серій, в списку відтворення вони всі будуть у вас під рукою, кому хто матиме бажання переглянути. Зараз перше, що я зроблю, це буду розрізати паливний бак. Пару слів і скажу зараз про цю операцію, навіщо вона потрібна нам. Значить, в минулому році ми його розрізали. Ось шви, бачите, я думаю. В минулому році розрізали, були відірвані там поперечення, ці заспокіювачі для палива. Відірвалися, ми його розрізали, почистили, помили всередині. Прихватив я ті, приварював я ті поперечені, заспокіювачі, але вони знову відірвалися. Ми це дізналися таким чином, що вони лягли так щільно, що солярку ми злили, але зливали дуже довго. Ну, я маю на увазі, коли ставили його на зберігання. Там буквально кран у нас 25-й стоїть, чи 16-й, а 16-й. А воно з нього текло, як будто через капельницю. Тому знову буду розрізати в цьому ж місці, витягну їх до чорта бісого. Взагалі, щоб їх там не було, тому що соляри ми наливаємо 200-250 літрів, якби не більше. Ну, навіть якщо і 300, я думаю, що нічого страшного з баком не буде. Але якщо їх заставить в баку, то, по-перше, там, ну, солярку, що ми не можемо злити нормально, по-друге, можуть протерти бак зсередини, і тоді буде взагалі дуже весело. Значить, була у нас тут така хімія, оці ж поодривало заводські, ну, ребра, не жорсткості, ну, успокоїтелі, коротше, в баки. Пообривали, як ми ж ремонтували. Ми їх повитягали, там не всі сюди поставили назад, але чого у нас не стачувало соляра. Ось о, нижні, виходить, полягали, поодривали їх, вони ось о, щас ведуть, лежать на полу, бачите, ну, менші частинки, більші частинки, ось о. І оця більша частина, сюди, на цю сторону, вон воно, хорош, держи так. Ось о, зливна, ну вона ж зливна, і виходить, і на, по-моєму, ж на це йдеш, так? Да? Що зливна і на двигун, що йде, ну на двигун вистачало. Ось бачите, проволока, і вона он прям в отвір попала і перекрила, виходить, отвір, що воно погано стачувало соляра. Ну це взагалі капець якийсь просто. Верхня у нас оця ось ще тримається поперечка, але я її теж одріжу, ось сюди світить трохи. Ось теж одріжу тільки, ну шину отут оцю одріжу і доодриваю, бо сьогодні, знаєте, як зробимо, а завтра вона оця отпаде і буде гепати, і прийдеться опять розрізатися і грьобаний бак. Так ми робити не будемо, то зразу просто викинемо їх всі та і все. Викинув все зайве, ось така ємність у нас вийде. Знаєш, кажу, нічого страшного не буде, тряпкою витер з болгарки оцей пил, який тут нападав трошки, хоч щоб не так багато було. Помилився трошки, вон, подача на двигун оновленої стоїть той цвіркунець. Ми який трошки зрізали, мінімально 20 чи 30 літрів остається в баку, по-моєму 20, і він тоді не бере, ну, щоб для відстію води і все. А це у нас, виходить, зливна була, і от її перекрило. Все, заварюємо і робимо так, як типу повинно бути. Бак відремонтував, заварив, засрав.
потім там вже на вулиці, як будемо, зачистимо, пофарбуємо, щоб було все по феншую. Зараз покажу вам перед запуском. Дістав перед залиттям води, перед запуском, дістав оцю сіточку, що ми ставили в радіатор зверху, в патрубок для уловлювання отакого сміття. Розумієте, що, в принципі, воно там не потрібне і даром. А ще прикольчик тут у нас. Зараз розберемо, теж подивимося. Коротше, на гідростатиці. Ну, цей ричажок, який їздимо вперед-назад, тягається. От з-під нього почало масло соплити. Подивлюсь зараз, попробую розібрати. В принципі, он там на 8 болтів, під 13 ключ, по-моєму, гаєчка. Подивимося, як воно, яка будова. Якщо вийде, що там по-простому колечко якесь там, чи що, поміняємо тоді. А як ні, то тфу-тфу-тфу, до ремонту вже ГСТ тоді буде їздить, бо трошки жирок вилазить. Ну що ж, як не планувалося, але перший запуск в першій серії ми зробити не зможемо, тому що акумулятори трошки заряджаємо. На рахунок оцього прапорця, що я вам казав, значить зняв я оцей прапорець з нього, так, там воно на шліцах тримається. Коротше, там дуже все складно. Ну, мені, власне кажучи, так здалося. Кільця ніякого, щільничого там тут зразу не стоїть, немає. Ну, воно єлі-єлі там мокріло. Коротше, якщо буде там діставати, тоді таку положимо тут ганчірку, щоб то, ну, на пол, щоб не капало, щоб не обсирало комбайн. Ну, а якщо ні, тоді вже будемо розбиратися більш детально. Ну, думаю, загляну ще в каталог, подивлюсь, що там, як там, може, є будова ГСТ. Тоді стане ясніше. Ось, що зробили ще? Воду залили, перевірили мастило, фільтра не міняли, правда, ніякі. Ще після того, як прогонимо, вже тоді будемо міняти цей. Перевірили шківок оцей ось. Головний, коротше, оцей так зване порося, не знаю, як його правильно назвати, ну, зрозуміли, що на ямзі, там ото, де підшипники стоять, ще привод ГСТ у нас, він і там ремені всі до нього, здоровий шківяка такий, важкий, на шат, чи не бовтаються підшипники, нічого подібного, якби відпустив ремені, монтіровкою там гнув, жав, нічого, все нормально, тобто пошприцюється і буде працювати, нікуди не дінеться. Це мокріє, це ж масло мокріло, якщо бачите, помітили, це від цього прапорця, це жирок отак пішов, оце він стояв зиму, такий жирок пішов. Ну, коротше, що маємо, те маємо, якби, ну, подивлюсь ще в каталозі, можливо, там зрозумію, як правильно його зробити. Що далі буде, вже будете бачити на екранах, також Юра встановив і відеоспостереження, ну, зараз, напевно, не покажу, там монітор, коротше, поставив на місце назад. Як уже акуму поставимо, тоді покажемо, як працює. Ось. В принципі, на цьому першій серії все. Вибачайте, якщо що не так. Будемо працювати по можливості, по натхненню. І все буде нормально. На даний момент зараз починається такий легкий, але дощик. Якщо, я думаю, чуєте на мікрофон. Тому все-таки правильно було, що ми його не виганяли на вулицю, якби, а вирішили більшість робіт зробити тут. А вже там, як дійде діло там, чи до жатки, чи до прокрутити молотарку, тоді вже виженемо його на вулицю. Дякую за перегляд, до побачення.